У її орнаментах закодовані і море, і гори, наші українські Карпати, де майстрині дбайливо вимережують хрестик за хрестиком чудові сорочки. Також наші степи. Взагалі, за українськими вишиванками, напевно, можна вивчати географію. І про символізм усіх орнаментів поговоримо сьогодні із гостем у нашій студії Олександр Опарій, викладач Львівської національної академії мистецтв, а також колекціонер вишиванок. Доброго вам ранку і слава Україні! Доброго здоров'я, героям слава! Звідки ці вишиванки? Чий це орнамент? З якого регіону України? Найбільше в моїй збірці вишиванок саме з Полтавщини, тому що я родом адміністративно, це Сумська область, звідки я родом, Роменський район, село Перехрестівка, а якщо етнографічно, то це є Полтавщина. І саме звідти більшість моїх вишиванок у збірці. А от полтавська вишивка, чим вона особлива, за чим її можна впізнати? От покажіть нам на прикладі. Характерні і окраса полтавських вишиванок – це є білим по білому вишиті сорочки і, звичайно, такий от шов трудомісткий, дуже гарний, вирізування, який є на цій сорочці. Це з Чорнобаївського району. Це та сама славнозвісна Чорнобаївка, так? Це трошки, це місто Чорнобай, це Черкаська область. Це лівобережна Черкащина, яка є етнографічно Полтавщиною. Там Херсонщина, звісно, це Чорнобай. А це Чорнобай, так. А чому почали збирати вишиванки, взагалі колекціонувати? Я працював на Васильківському майоліковому заводі з 94-го року і дуже відвідував музей, Національний музей декоративно-прикладного мистецтва України. І зазнайомившись там з працівниками, в мене виникло бажання щось мати для себе таке, що мене би ідентифікувало з українською нацією, з генієм українського народу. Тому, приїхавши до себе додому на Роменщину, я побачив на базарі, як там продавали такі сорочки, як висять в музеї, і я захотів придбати. А скільки зараз уже у вашій колекції? Поза сотню? Так, якщо десь полтавські сорочки, які складають основну мою збірку, то їх, таких от святкових, як тут я приніс, то їх понад 150. Тобто, от власне ці, які ви принесли, які ми зараз бачимо, це ті, які одягали не на щодень, це є так, парадові вишиванки. Це святкові, так. Так, святкові. І є свідчення, навіть такі польові записи, що там навіть одна жіночка в селі Шелепухи Черкаського району, Черкаської області, говорила, що в неї на кожне свято там окрема вишита сорочка. А можливо, досліджували, от серед українців деяких побутує думка, що вишиванка – це от те, що ти одягаєш тільки на якісь свята, а в гардеробі може бути, вона єдина. Наприклад, скільки в гардеробі було вишиванок в давні часи в українців, якщо дійсно були ті на вихід, ті десь у будень одягти? Звертаюся знову до того ж, до тих польових досліджень. Та жінка, вона засвідчила, що як вона виходила заміж, у неї було понад 30 сорочок. Тобто це можна кожен місяць одягати іншу, виходить? Кожен день в місяці. Були буденні, які до нашого часу там мало їх дійшли. В основному дійшли святкові, тому що їх менше вдягали. Ретельніше збережені. Так. А ось ця вишиванка, чим вона прикметна? Ця вишиванка, власне, є вже з правобережної Черкащини. З правобережної Черкащини. Це Черкаський район Черкаської області, село Байбузи. І там, власне, побутували такі орнаменти. І ця сорочка вишита червоним кольором. І народна сільська ця назва – вишивка чорними раками. От, власне, оцей мотив. Оце рак, так? Так, так. Вони так називали умовно. І такі ж самі сорочки були вишиті суто чорними нитками. От такі ж самі мотиви. І та сорочка звалася чорними раками. Їх взагалі тобто це червоні раки і чорні раки? Так, їх взагалі дуже мало, тому що дуже маленький район побутування цих сорочок. А скільки їм років? Ось цей одяг, наскільки він давній, той, що ви принесли? В принципі, оці всі сорочки, може, крім цієї, хоча й це давніша, вони десь датуються кінцем 19-го, початку 20-го століття. Тому що, розумієте, оці от війни, вони не сприяли вишивці, і
От такі от сорочки, то це найдавніші, от в моїй збірці ця сорочка. Тобто це ось у вашій колекції найстаріші? От ось ті, що ви показуєте? Це умовно, тому що, на жаль, датувати їх досить важко. Наприклад, ця сорочка – це моє перше придбання. Її мені продала жінка із села Процівка, яке входить тепер в містечко Ромни, в межах міста Ромни. Їй на той час Геря Євдокія Андріївна, її було звати, їй на той час було 93 роки. Але сорочка не її. Вона просто в неї була, і вона, на жаль, нічого мені не могла розповісти. Вона просто в неї була. У вас намагались викупити? І чи ви продаєте взагалі сорочки? Я, чесно кажучи, не продаю. В міру можливостей збираю. І колекція моя, ну, якби не за кількістю, а за якісним підбором. Тому що співпрацюючи з музеями, з музейними працівниками, ознайомлюючись з фондами, я вже знаю, які є цінніші. І, звичайно, душа лежить до тих більш архаїчних таких от мотивів, бо вони передували, власне, хрестиковим уже вишиттям. А ось от ви так торкнулися цієї, який тут символізм? Що тут зображено, написано? Цей мотив, що тут зображений, він називається «Вітряки». Вітряки – це така восьмипременева зірка, яку ми можемо зустріти дуже багато на писанках по всій території України, і, зокрема, і все одно, звісно, ми селі Космач. І ця от вишивка тут з кольором індиго, і, власне, кольором індиго це вишивали в Гадяцькому районі Полтавської області. От вся Полтавщина була білим по білому, а Гадяцький район вирізнявся своїми вишивками от синіми нитками, потім ось такими коричневими корою дуба. От вони так шили. А от оцей одяг, це можна якось сказати, чи це для молодої дівчини, чи це для заміжньої жінки, чи не важливо от, серед цієї частини? Дівчата вишивали ці всі сорочки якби в молодості, коли дівчатами. Дівували ще. Коли дівували, так. І вони собі нашивали на все життя. Тому полтавська сорочка, якщо подивитися, ну і взагалі люба сорочка, вони, полотно їм дуже важко діставалось, вони його самі виробляли. І вони його не кроїли по фігурі. Тобто це крій по тому стану, як ткалося на верстаті, і він зумовлював і розмір тої сорочки. А вже вони потім то підперізувалися поясами і вже формували собі. Тому це все пошито в дівоцтві, і вони собі лишали на все життя. Тому що українські сім'ї були багатодітні, і вже, якби коли вже була сім'я, то шилося дітям і чоловікові. Велике щастя, що цей одяг дійсно дійшов до нашого часу, він зберігся. А як доглядати за ним не в умовах музею, а ось вдома? Чи їх можна прати, чи їх краще не чіпати, а десь так покласти в шафу і не рухати? Такі артефакти взагалі-то бажано не прати, ну, тобто один раз обробивши, їх варто зберігати все-таки. Тому що, розумієте, речі близько 100 років, більше 100 років, і вони довгий час лежать, вони не мають світового опромінення, вони не мають довгий час мокрої обробки. При кожній цій обробці, навіть при прасуванні, тканина нищиться. А наше все-таки завдання, ну, принаймні, музеїв і приватних колекціонерів, зберегти це для майбутніх поколінь. Ось ця крайня, там, де та зліва від вас, розкажіть про неї. Це село Байрак Липоводолинського району Сумської області. Це теж етнографічно Полтавщина. От, і це десь придбання моє 1998 року. От, тут є такі мотиви дерев, от, мотив такого дерева. І тут ромбовидний орнамент, а тут уже такі от гілочки. Така досить цікава вишукана сорочка. Ви тільки жіночі колекціонуєте, чи чоловічі також є у колекції? Чоловічі сорочки є в моїй збірці, але їх небагато і взагалі збереглось їх небагато, тому що, я вже казав, що багатодітні родини були, шилося дітям, чоловікові менше. А дівчина собі нашивала в дівоцтві, тому цих якби було сорочок більше. А чоловічі просто зношувались, на жаль.
А чи був справді такий звичай, аби дівчина давала хлопцеві на битву сорочку, вишивала? Не тільки там на весілля, бо знаємо про те, що дівчина мала вишити, ніби наречену. Ну, я думаю, що цей звичай був так само, як мать давала синові, якщо він був одинак, то давала там сережку зі свого вуха, і її запаювали, і зняти її можна було або тільки з вбитого, або вирвавши з вуха. То я думаю, що сорочку теж вишивали. А як зараз ви шукаєте вишиванки? По Україні ще реально десь дістати давні? Чи це треба перекуповувати за дорого в інших колекціонерів? Чи це можна просто поїхати десь на базарчик і там? Чи це має око таке пильне помітити її? Звичайно, коли я жив на Полтавщині, коли я навчався в Миргороді, то я навіть ходив по селах. Я навіть ходив по селах і купував. Різні були випадки. Часом люди дарують, часом купую в Києві на Андріївському звозі, на таких антикварних ярмарках. От. Але найбільше, звичайно, я люблю десь подорожувати. Це вже так науково зветься, польові дослідження, хоча я це так ніколи не називав. І, звичайно, це живе спілкування з людьми, коли ти там чи навіть фотографуєш, якщо людина не хоче продавати, воно найбільш таке цінне. А це маки, правда, на сорочці? Схоже ну, на... думаю, що такі от квіти. А що може символізувати, власне, на вишиванці мак? Ну, тепер він у нас асоціюється з такою пам'яттю. Я думаю, що, знаєте, народ вкладав зовсім інше. Ми тепер шукаємо цих дуже глибоких змістів. Угу. Вони, безперечно, були. Але вже самі оці от люди, які, в яких закуповували навіть до музеїв ці сорочки на початку ХХ століття, вони вже не могли розповісти за ці орнаменти. І навіть не всі мотиви зафіксовані науково. Тому вони вже ці орнаменти з'явилися на друкованих обгортках там для мила, такі книжечки були вишивальні, і з'явилася ця кольорова заполоч, і люди зразу перейшли на ці орнаменти, вони їм дуже сподобались, тому що ці техніки, вони дуже трудомісткі, а тут якби хрестик, от. Але вони підходили творчо. От що є в народу, що він підходив творчо, переосмислював. І дуже-дуже рідко трапляються повтори. Фактично, це якби, такі, знаєте, мотив був поширений в селі, його любили, але в кожної дівчини він якось трансформувався вже від її того мистецького хисту в якусь іншу форму. Двох дівчат в однакових сорочках так. Не було. Не можна було зустріти, напевно, так. Щодо того, як її, як, власне, малювали про образи майбутньої сорочки, чи є такі деталі, які, наприклад, як на писанках, не зображали на полотні? От табу на орнаменти в вишиванках, чи є таке? Я ж кажу, що в них були свої сталі зв'язки. Тому що дівчинка, яка народжувалась в тому селі, вона бачила свою бабуню, вона бачила хресну маму, вона бачила всіх селян в цьому орнаменті. І в них уже вироблявся оця така культура, стилістична оця мова вишивки. Власне, чого не можна було зображувати, чи таке було? Табу на те, щоб саме такі орнаменти вишивати? Може, якийсь негативний зміст? Чесно кажучи, негативного змісту я не зустрічав, тому що вважається, що чому орнаментовані в жіночих сорочках саме рукави? Тому що руками людина працює. І так етнографи, науковці навіть припускають, що це якби такий захист, щоб руки не боліли, щоб людина могла собі заробити. А я бачив навіть в музеях такі сорочки навіть з пейзажами. Угу. От. А скільки часу потрібно, аби одну таку вишити, якщо без зупину, так би мовити, не працювати, а так в міру сили? Ну, навіть теперішні майстрині, які вже вишивають от, професійно і тим заробляють собі, я думаю, що на таку сорочку кілька місяців. Ну, угу. На от таку от вишивку вирізуванням кілька місяців. А скільки вона може коштувати зараз от такого плану, наприклад? Приблизно? Я навіть не знаю, ну, не можу так сказати, тому що
Ну, навіть не можу. Ну, дорого. Дорого. Це не може бути... Це не може коштувати дешево, тому що це все-таки робота, ручна це робота. Очі. І тут, якщо помилився, саме вирізувані на якусь одну ниточку, тобі вже весь орнамент поїхав, тому це вартісна праця. Ну, зараз і чимало таких вишиванок, які виготовляють технікою машинної вишивки, вони виглядають розкішно, але все ж таки ручна робота є ручна робота. Ручна робота просто вартісніша, і є просто дуже багато вишивальниць, майстринь, які є дійсно такими художниками вишивки, і вони вкладають душу в свій твір. Ну, дійсно, це і енергетика від людини, яка от вишиває хрестик за хрестиком, вона ж теж вкладає якісь емоції в те, що вона робить. Тому вона і силу таку має, напевно. Так, безумовно. А от вишиванка, яка на вас зараз, це звідки вона? Я просто придбав у жінки, яка в Трускавці, там був День міста, і приїхали із Івано-Франківська, з Коломиї, і ця, власне, вишивальниця, вона з Івано-Франківська була. Просто продавали, тому що я вдягав у свій час, може, один або два рази таку вишиванку з Борщівського району, чоловічу, білим по білому шиту, архаїчну, таку давню, але це все-таки знищення, а я, якби, такий музейний працівник, тому я проти того, от, придбав таку. А про яку мрієте у своїй колекції? Чи є така? Ну, я розумію все-таки, що це вже 21 століття, а те, про що мрієш, звичайно, це всі зібрання, ті, що в музеях, вони зібрані на кінець 19-го, початку 20-го. І у фондах музеїв я бачив дуже цікаві зразки, але я розумію, що їх, певно, апріорі зараз неможливо знайти. Дякую вам за цю розмову, дякую за цікаві розповіді і за такий барвистий настрій у нашій студії цього ранку. Глядачам нагадаю, спілкувалися ми із Олександром Опарієм, викладачем Львівської національної академії мистецтва, також колекціонером вишиванок.